Екскурсія за екскурсією. Учні, студенти, дорослі. У дні, коли в Україні згадують жертв Голокосту, у Бердичівському музеї єврейства особливо багатолюдно. Працівники дитячої книгозбірні, в якій розташований заклад, організовують тематичні заходи, присвячені тисячам безвинних жертв нацистського режиму. Проводять години реквієми. В одній з кімнат розгорнуто книжкову виставку «Бердичівська трагедія. Без права на забуття». У 1941-му Бердичів із славного містечка з унікальною історією та віковими традиціями, із містечка, охрещеного Волинським Єрусалимом, із містечка, що подарувало країні та світові багатьох видатних постатей, перетворилося на суцільну криваву рану. У серпні до нього увійшли німецькі війська. І з тим, аби ославити Бердичів як населений пункт, в якому пройшли перші масові знищення євреїв. Окупанти почали з контрибуції, що нею обклали єврейське населення, розповідають бібліотекарі. Брали чоботами, килимами, звісно, грошима. А потім тих із євреїв, хто не знімав перед німцями капелюха, змушували повзати тротуарами, зрізали бороди тощо. А далі почалося справжнє пекло. Чимало бердичівлян-євреїв закінчили своє життя в ямі з дубильним екстрактом на шкіроб'єднанні. Фашисти жартували, що таким чином дубили єврейську шкіру. Групу чоловіків стратили у синагозі. Їх начебто зібрали для відмолювання гріхів перед німцями, а зібравши, приміщення зачинили і підпалили. Жінкам наказували перепливати гнилоп'ять. Тих, хто не потонув з першого разу, змушували плисти вдруге чи пристрілювали. Зрештою, усіх ще живих зігнали до гетто між базаром та гнилоп'яттю і страчували десятками, сотнями, а згодом тисячами. Настане час, і світ здригнеться від стогонів землі у Бабиному Яру. Але те станеться пізніше. Спочатку був Бердичів. У ньому закатували десятки тисяч безневинних людей. У ньому господарювали істоти, котрі навічно заслужили звання нелюдів. У ньому ж мешкали праведники світу, котрі рятували, не дивлячись на ризик бути страченими. І про все це у місті мають знати, переконані у дитячій книгозбірні. Впродовж багатьох років у Бердичеві ніколи не було міжетнічних свар. Тому ця трагедія стала ще більш жахливою для бердичівлян. Ще ні одного відвідувача, ні одного школяра або студента не залишила байдужим кімната, де розповідається про Бердичівський Голокост. Здається, що ніби зі світлин, які розміщені у кімнаті, ті, хто йдуть на страту, вони волають, щоб ми назавжди пам'ятали про них, про ту трагедію, і щоб ніколи не допустили Голокосту у майбутньому, щоб це було попередження нам, їхнім нащадкам.